Збив жінку, а тіло вивіз в іншу область, спалив та закопав. Так на Харківщині 31-річний водій хотів приховати сліди смертельної аварії та уникнути відповідальності. Однак за кілька днів не витримав та сам зізнався поліцейським у злочині. У день трагедії до правоохоронців звернувся і чоловік загиблої із заявою про зникнення дружини. Розповів, що жінка усього на кілька хвилин вийшла на подвір'я та більше її ніхто не бачив. Були встановлені та виявлені сліди дорожньо-транспортної пригоди, а саме осколки скла, фрагментів пластмаси та дзеркала, а також жіночий черевик, який заявником був впізнаний як черевик його дружини, зниклої безвісті. Кермувальнику, який збив жінку та спалив її тіло, загрожує до 8 років ув'язнення, слідство триває.